Що якби люди могли подорожувати в часі? У кожного з нас є день, який ми хотіли пережити заново. Технологію назвали відлуння. Вона не дозволяла стрибати в майбутнє чи змінювати долю світу. Її рекламували як найбезпечніший вид туризму – подорож у власне минуле. Будь-хто, маючи достатньо коштів, міг купити квиток і на кілька годин стати привидом у власних спогадах. Правила були залізними і вкарбовувалися в мозок кожному мандрівнику на рівні підсвідомих блоків. Не втручатися, не контактувати, не намагатися нічого змінити. Ти – лише глядач у кінотеатрі власного життя. І будь-яка спроба вийти на сцену призведе до негайного повернення та до вічної заборони на подорожі. Я, Ігор, збирав на свій квиток 5 років. Я не хотів бачити динозаврів чи будувати піраміди. Я хотів повернутися лише в один єдиний день – 27 липня минулого року. День, коли востаннє бачив свою дружину Оксану живою. Того ранку ми посварилися. Дрібниця, дурниця, якась побутова нісенітниця, яку я зараз навіть не міг пригадати. Пам'ятав лише, як грюкнув дверима, не сказавши «люблю», не поцілувавши на прощання. А за годину вона загинула. Автомобільна аварія. І тепер моє життя перетворилося на нескінченне відтворення тієї останньої розмови, на самокатування через невимовлені слова. Я купив квиток в один кінець, у вчора. Я хотів просто подивитися на неї ще раз, почути її сміх, запам'ятати її щасливою. Виправити минуле в своїй пам'яті, якщо не міг виправити його в реальності. Процедура була схожа на занурення у воду. Холод, тиск, а потім раптове відчуття невагомості. Я розплющив очі і опинився у власній кухні. Сонячне світло заливало кімнату, пахло кавою і її парфумами. І ось вона, моя Оксана, стояла спиною до мене біля плити, наспівуючи якусь мелодію. Вона була такою реальною, такою живою, що я мимоволі зробив крок уперед, але невидима стіна блокувала мій рух. Я був привидом. Я міг лише дивитися. Ось увійшов. Молодий, роздратований, той, ким я був рік тому. Я чув, як ми сперечаємося, і кожне моє різке слово відлунювало в моїй голові тисячою голів. Я бачив, як зникає посмішка з її обличчя. Мені хотілося закричати, зупинити себе, обійняти її, але я був безсилий. Ось я з минулого грюкнув дверима. Оксана залишилася в кімнаті сама. Вона підійшла до вікна, і я побачив, як по її щоці скотилася сльоза. Цього я не знав. Цього не міг знати. Моє серце розривалося. Вона постояла так хвилину, потім витерла сльози і почала збиратися на роботу. Вона взяла свою сумку, подивилася на телефон, вагаючись. А потім сталося те, чого я не очікував. У її сумці порвалася ручка. Дрібниця. Вона роздратовано зітхнула, почала перекладати речі в іншу стару сумку. Через це вона затрималася. Рівно на 5 хвилин. 5 фатальних хвилин, які вивели її на те саме перехрестя в той самий час, коли п'яний водій проїхав на червоне світло. У моїй голові пролунав крижаний голос інструктора з відлуння. Втручання неможливе. Зміна ключових подій заборонена. Але хіба це була ключова подія? Сумка. Не війна, не вбивство президента, а клята ручка на сумці. Я бачив, як вона бере стару сумку, і в моїй свідомості спалахнула божевільна ідея. Я не міг її торкнутися. Але предмети, старі, нестабільні об'єкти з минулого іноді реагували на присутність привида. Це називали темпоральним резонансом. Це було заборонено, але можливо. Поруч на полиці стояла стара ваза, подарунок на наше весілля. Вона стояла там роками. Я зосередив усю свою волю, увесь свій біль, увесь свій відчай на цій вазі. Я подумки штовхнув її. Ваза ледь помітно здригнулася. Голос у голові перетворився на сирену. Порушення протоколу, негайне повернення. Але я не здався. Я вклав у цей поштовх усю свою любов. І ваза впала. Вона розбилася на 1000 уламків. Оксана здригнулася, скрикнула. Повернення почалося.
Світ навколо мене почав танути, розчинятися в білому шумі. Останнє, що я побачив, як вона нахилилася, щоб зібрати уламки, відкладаючи свій вихід з дому. Вона не піде на роботу вчасно. Вона не опиниться на тому перехресті. Я врятував її. Я отямився в кріслі в офісі відлуння. Мене трясло. «Ви порушили контракт, Голда», – холодно сказав співробітник. «Вам заборонені подорожі назавжди. Мені було байдуже». Я вибіг на вулицю, намагаючись викликати таксі. Я їхав додому, і моє серце калатало від надії. Я відчинив двері квартири, готовий побачити її, обійняти, розповісти все. Але квартира була порожньою і якоюсь чужою. Зі стін зникли наші весільні фотографії, з шафи – її одяг. На столі лежав лист. Не від неї, від мого адвоката, повідомлення про завершення процесу розлучення. Датоване 26 липня минулого року. Я врятував її від смерті. Але та 5-хвилинна затримка, той скандал через розбиту вазу, якого не мало бути, став останньою краплею в наших стосунках, які, як виявилося, вже тріщали по швах. Ми розлучилися за день до аварії. Вона вижила, але вона більше не була моєю дружиною. Я змінив не її смерть. Я стер наше кохання. Я сидів у порожній квартирі, де не було жодного сліду її присутності, і розумів, що тепер я справжній привид. Привид у новому, чужому, теперішньому, де жінка, яку я кохав, була живою, але назавжди втраченою для мене.